Радянський Союз любив демонструвати свою велич. Гігантські заводи, нескінченні поля, каскади гідроелектростанцій – це подавалося як перемога над природою, доказ того, що людина сильніша за будь-які стихії. Але кожна така перемога мала зворотний бік, і він болючий саме для нас. Україна стала полігоном радянських експериментів. Тут ламали екосистеми, перекроювали ріки, нищили ліси і ігроруки, не думаючи ні про майбутнє, ні про наслідки. Головне було здати план і показати цифри. А що буде далі, вже не мало значення. Сьогодні ми живемо серед цього спадку. Часто навіть не помічаємо його, бо він здається звичним. Дивні бур'яни, які обпікають шкіру, пилові бурі там, де раніше були родючі поля, чорні гори відвалів, які димлять роками. Ми вважаємо це просто реальністю, але насправді це результат радянських рішень, які десятиліттями калічили природу України. Цей спадок не можна стерти. Він залишився в землі, у воді, у повітрі. Він залишився навіть у нашому здоров'ї. І саме тому важливо згадати, що насправді зробив Радянський Союз із природою України і чому ми досі розплачуємося за його перемоги. Якщо відео сподобається, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Так я буду знати, що мені треба продовжувати створювати такий контент. Дякую і приємного перегляду. Полісся колись було однією з найунікальніших природних територій Європи. Тисячі гектарів боліт, мішаних лісів, озер і річок створювали цілісний світ із власною екосистемою. Болота – це не просто непридатна земля, як їх малювали радянські плакати. Це природний фільтр для води, захист від повеней і посух, середовище для сотень видів птахів і тварин. У народі про них казали, що це легені Полісся. Але всередині ХХ століття ці легені вирішили вирізати. Радянське керівництво мало мрію – підкорити природу і перетворити її на інструмент виконання планів. Болота здавалися їм марними землями, які треба поставити на службу людині. У 50-ті роки стартувала масштабна кампанія з меліорації – осушення боліт. Тисячі кілометрів каналів, дамб і дренажних систем прокладали по Поліссю. Для партійної звітності це виглядало як перемога. Ось ще стільки-то гектарів непридатної землі перетворили на урні поля. Газети писали про «новий хлібний край». Але справжня картина була іншою. Болота зникали, а на їхньому місці залишалися поля, які швидко виснажувалися. Земля, що тисячоліттями була насичена вологою, без води пересихала і перетворювалася на пісок. В результаті частина територій Полісся взагалі стала непридатною для землеробства. Виграшу в сільському господарстві було мінімум, а втрати – колосальні. Ще страшніше було те, що разом з болотами зникали унікальні екосистеми. Деякі види птахів і рослин просто перестали існувати на цих територіях. Люди, які жили поруч, втратили природні ресурси, якими користувалися поколіннями – ягоди, рибу, лікарські рослини. Але хто тоді думав про людей? У Москві рапортували про успішні плани, і цього було достатньо. Наслідки меліорації виявилися катастрофічними і через десятки років. Осушені болота перестали стримувати воду, і тепер у багатьох районах Полісся стали звичними або весняні повені, або літні посухи. Зник природній баланс. Більше того, торф, що лежав під болотами, почав горіти. Лісові й торф'яні пожежі стали справжнім лихом. Вони можуть тривати місяцями, випалюючи землю і роблячи її мертвою. Є ще один наслідок, про який рідко говорять – пилові бурі. Так, Полісся, край боліт, після осушення почало страждати від пилових бур. Це здається абсурдом, але коли ґрунти пересохли, вони почали розноситися вітром. Для радянської влади природа була лише ресурсом, але болота Полісся були не просто ресурсом, вони були живою системою, яку зруйнували заради примарних показників.
І головне – безповоротно. Осушене болото не можна відновити так само, як зрубане дерево. Відновлення потребує століть, а іноді взагалі неможливе. Коли сьогодні ми бачимо новини про торф'яні пожежі під Києвом чи Житомиром, варто пам'ятати, це не просто спека, це наслідок тих самих радянських меліорацій. Коли ми чуємо про пилові бурі у північних районах України, треба знати, це наслідок того, що природу зламали через коліно. СРСР любив показувати, що він сильніший за природу, але в результаті він залишив нам території, які досі нагадують про ту силу. І це лише початок нашої історії. Болота Полісся стали першою жертвою радянської екологічної політики. Далі буде ще гірше. Якщо ви хоч раз бачили гігантську рослину з товстими стеблами і білими парасольками квітів, що здіймаються вище людського зросту, ви вже знайомі з борщівником Сосновського. Сьогодні він став справжнім зеленим монстром України, палить шкіру, знищує місцеву флору, захоплює гектари полів і узбіч. Але мало хто знає, що ця рослина ніколи не була природною частиною нашої землі. Вона чужа, і в Україну її привезли спеціально, за радянським наказом. Борщівник Сосновського походить із Кавказу. У гірських районів Грузії і Північного Кавказу він існував як дика рослина, і там його балансували інші види та природні умови. Але радянські біологи вирішили, якщо він росте таким високим і дає багато зеленої маси, значить це ідеальний корм для худоби. В 40-50-х роках його почали масово завозити в Україну, Білорусь, країни Бальтії та навіть у Польщу, що тоді теж була в соцтаборі. Газети писали, що це рослина майбутнього, яка прогодує колгоспи. Але реальність швидко все зруйнувала. По-перше, худоба не могла нормально їсти борщівник. Він виявився шкідливим для тварин, знижував молочність, погіршував здоров'я. Тобто, головна мета – годувати корів і кіз – провалилася. По-друге, ця рослина виявилася небезпечною для людей. Її сік містить фуранокумарини – хімічні сполуки, які під дією сонячного світла викликають сильні опіки. Достатньо доторкнутися до листка чи стебла, а потім вийти на сонце, і через кілька годин на тілі з'являються пухирі, які іноді залишають шрами на все життя. Лікарі і досі щороку фіксують десятки випадків сонячних опіків від борщівника, особливо серед дітей, які бавляться біля річок чи на полях. І третє, найстрашніше. Борщівник виявився надзвичайно агресивним. З колгоспних полів він швидко втік у дику природу. Його насіння розлітається на десятки метрів, зберігає життєздатність до 10 років, і він здатний витісняти будь-які інші рослини. Там, де з'являється борщівник, інша флора не має шансів. Сьогодні він захоплює поля, узбіччя доріг, береги річок. І це вже не поодинокі випадки, а справжня епідемія. Боротися з ним майже неможливо. Його косили, палили, обробляли хімією. Він завжди повертається. Фактично, борщівник став інвазивним видом, який зруйнував цілі екосистеми, і все це – результат радянського експерименту. Для селян це катастрофа. Землі, де росте борщівник, важко використовувати для сільського господарства. Для людей це небезпека щодня. Для держави – величезні витрати на боротьбу, яка все одно не дає перемоги. І все це тому, що хтось у Москві у 1940-х роках підписав папірець «Затвердити як кормову культуру». Борщівник Сосновського став символом радянської безвідповідальності. Одна рослина, завезена з Кавказу, сьогодні перетворилася на зеленого монстра, з яким бореться вся Україна. Повністю викорінити його вже неможливо. Борщівник тепер – частина нашого ландшафту. І це не дар природи. Це спадок, який Радянський Союз залишив Україні. Спадок, що палить нас і досі. Дніпро завжди був головною життєвою артерією, яка поїла міста і села, давала рибу, забезпечувала торгівлю.
Але в радянські часи він перетворився на справжній колектор відходів. Для заводів, фабрик і міст Дніпро став зручною каналізацією, у яку можна було скидати все, що завгодно. Металургійні комбінати, хімічні заводи, ТЕС – усі вони зливали у воду відходи без будь-якої очистки. Разом із промисловістю у річку потрапляли нечистоти з каналізацій. Уявіть собі масштаб – мільйони людей жили вздовж Дніпра, але ріка, яка мала їх годувати і напувати, перетворювалась на отруєний потік. Будівництво каскаду гідроелектростанцій тільки погіршило ситуацію. Дніпро перегородили дамбами, створили величезні водосховища. Вода перестала текти вільно, почала застоюватися. У цих морях осідали промислові відходи, накопичувалася отрута. Влітку там починали цвісти синьо-зелені водорості, які виділяли токсини і буквально вбивали життя у воді. Для радянської влади це не було проблемою. Навпаки, вони пишалися Дніпровським каскадом. Газети писали про перемогу людини над стихією, але ніхто не говорив, що під цією перемогою ховалися тисячі тонн бруду і хімії. Особливий жах – це радіаційне забруднення. Після Чорнобильської катастрофи частина радіонуклідів потрапила саме у Дніпро, а ця ріка постачає воду мільйонам українців від Києва до Херсона. Вода, якою ми користуємось і сьогодні, пройшла крізь цей фільтр із відходів і радіації. І ще одна річ, яку важливо пам'ятати – риболовля. Для українців це була частина культури, але в радянські часи риба з Дніпра вже була небезпечною. Вона накопичувала у собі свинець, ртуть, радіонукліди. Люди ловили і їли цю рибу, навіть не підозрюючи, що труять себе та свої сім'ї. Сьогодні ми бачимо наслідки. Вода з Дніпра досі вимагає складної очистки, а у багатьох місцях рибу і досі не радять вживати. Дніпро, який міг би бути джерелом життя, залишився отруєним спадком СРСР. Радянський Союз любив будувати великі проекти, але великі проекти часто закінчувалися великою катастрофою. І Дніпро – це приклад того, як ціна перемоги над природою виявилася занадто високою. Чорнобильська катастрофа – це не просто аварія на атомній станції. Це концентрований результат усієї радянської системи, байдужості до безпеки, культури брехні й гонитви за планом. 26 квітня 1986 року четвертий реактор ЧАЕС вибухнув. Радянська влада довго не визнавала масштаби трагедії. У перші дні людей у Прип'яті навіть не евакуювали, хоча рівень радіації вже був смертельно небезпечним. Поки діти гуляли на вулицях, у небо підіймалися хмари радіоактивного пилу, який розносився на сотні кілометрів. Причини вибуху були закладені задовго до цієї ночі. Реактор мав конструктивні недоліки, про які знали інженери. Але в СРСР не прийнято було визнавати проблеми. Головне – показати досягнення радянської науки. До цього додалися грубі помилки під час експерименту, який проводили вночі. Керівництво станції тиснуло на операторів, щоб виконати завдання. Результат – катастрофа світового масштабу. Але справжній злочин почався після вибуху. Влада робила все, щоб приховати правду. Масові першотравневі демонстрації у Києві не скасували, хоча хмара радіації вже пройшла над містом. Людей не попередили, що треба залишатися вдома чи хоча б закрити вікна. У результаті тисячі отримали дози опромінення, яких можна було уникнути. Для ліквідації аварії кинули сотні тисяч солдатів, пожежників, шахтарів. Багато хто з них ішли без належного захисту, навіть без дозиметрів. Їх називали ліквідаторами, але по суті це були люди, яких використали як живі щити. Багато хто з них загинув від променевої хвороби. Ще більше людей отримали тяжкі хвороби на все життя. Чорнобиль забруднив величезні території України, Білорусі і Європи. Радіонукліди потрапили в ґрунт, воду, рибу, молоко. У багатьох районах донині є зони, де не можна збирати гриби чи ягоди, бо вони накопичують цезій і стронцій.
Це нагадування про те, що радіація нікуди не зникла, вона досі поруч. Радянська пропаганда намагалася зробити вигляд, що все під контролем. Газети писали про успішну ліквідацію, хоча насправді країна отримала найбільшу техногенну катастрофу ХХ століття. І найголовніше, цю катастрофу можна було запобігти, якби система не була побудована на брехні і байдужості. Чорнобиль став символом не лише технічної помилки, а й цілої епохи. Він показав, що радянська влада готова жертвувати власними громадянами заради ілюзії стабільності. Він отруїв покоління і залишив рану, яка досі не загоїлася. Українські чорноземи – це багатство, про яке знали в усьому світі. Унікальні ґрунти, які могли давати врожай без особливих добрив, були мрією будь-якого землероба. Але в СРСР навіть чорноземи вирішили покращити. У 50-60-ті роки почалася кампанія з меліорації степів, зрошення там, де не треба, і перетворення природних ландшафтів на ідеальні поля. На півдні України прокладали канали, щоб пустити воду на степи. Здавалося, що це геніальна ідея. Там, де раніше було сухо, з'являться поля пшениці, овочів і фруктів. Але природа не терпить насильства. Надлишок води знищив баланс ґрунтів. Чорноземи почали засолюватися, втрачаючи родючість земля, яка тисячоліттями була найкращою у світі, почала перетворюватися на мертву кірку. Інша біда – неправильне використання техніки. Трактори й комбайни працювали по степах без урахування ерозії. Верхній родючий шар просто здувало вітром. Поля, де колись були багаті чорноземи, ставали схожими на пустелі. У деяких районах півдня почалися справжні пильові бурі, як у Середній Азії. СРСР любив гучні проекти «Перетворимо степ на сад». Але в реальності садів не вийшло. Замість цього отримали зруйновані ґрунти, які вже не відновлювалися. У деяких місцях земля так деградувала, що навіть трава перестала рости. Особливо трагічним було те, що радянська система не визнавала помилок. Коли з'явилися перші ознаки деградації, це замовчували. Звітність вимагала лише зростання врожайності, а не аналізу наслідків. В результаті площі, які могли б годувати країну століттями, за кілька десятків років були виснажені. Сьогодні на півдні України ми бачимо наслідки цієї політики. Є землі, які досі не відновилися після радянських експериментів. Деградовані чорноземи стали символом того, як імперія знищувала власне майбутнє заради короткострокового успіху. Чорнозем – це не просто ґрунт, це була стратегічна перевага України, і саме її радянська влада перетворила на пустелю. У радянські часи водойми України перетворили на лабораторію. Вчені завозили чужорідні види риб і рослин, щоб підвищити продуктивність. На папері це виглядало як перемога науки, на практиці – як руйнування природного балансу. Найвідоміші приклади – товстолобик і білий амур із Китаю. Вони росли швидко і активно поїдали рослинність, але почали витісняти місцевих мешканців рік і озер – щуку, карася, лина, окуня. Замість різноманітності з'явилася одноманітність кількох експериментальних видів. Схожа історія з американським сонячним окунем. Його завезли як перспективну рибу, а він став агресивним хижаком, що знищував мальків інших видів. У результаті він захоплював водойми, залишаючи після себе спустошення. Проблема була в радянській логіці. Якщо новий вид дає більше біомаси – це успіх. Те, що при цьому руйнується екосистема, вважалося дрібницею. Ніхто не думав про довгострокові наслідки. Наслідки відчуваємо досі. У багатьох водоймах України місцеві види стали рідкісними, а деякі зникли повністю. Разом з чужими видами приходили і нові паразити та хвороби, до яких місцеві риби не мали імунітету. Для звичайних людей у радянські часи це здавалося непомітним. Риба в магазинах була, на базарах теж,
але екосистеми руйнувалися крок за кроком. Тепер багато озер і річок стали біднішими, менш різноманітними і значно вразливішими. Ці експерименти ще раз показують радянську філософію. Природу можна переробити під план. Та кожне таке втручання оберталося новою екологічною проблемою. Донбас у радянські часи називали «серцем індустрії». Але це серце билося на крові землі. Тут відкривали гігантські кар'єри для видобутку вугілля та руди, не думаючи ні про людей, ні про природу. Землю розривали екскаваторами, відвали породи складали горами, а підземні води отруювали важкими металами. Уже тоді місцеві жителі жартували гірко. У нас два кольори – чорний і сірий. Це була правда. Села і міста потопали в пилюці, повітря було просочене димом і газами, а відвали, які радянська влада залишала після видобутку, горіли роками. Усередині вони тліли, виділяючи чадний газ і сірчаний дим. Іноді ці чорні гори світилися вночі, мов вулкани. Радянські газети писали про трудові подвиги шахтарів і про сталь, яка годує державу. Але ніхто не писав, що земля Донбасу перетворювалася на мертву пустелю. Поля засипали породою, ріки ставали чорними, вода – непридатною для пиття. Головне, ніхто не думав, що буде після. Відпрацьовані кар'єри не рекультивували, не засипали, не відновлювали. Їх просто кидали, і вони лишалися відкритими ранами на тілі України. Сьогодні ці кар'єри продовжують бути проблемою. Деякі заповнилися водою, яка отруєна важкими металами, інші досі димлять і виділяють токсичні гази. Ґрунти навколо деградували, і відновити їх практично неможливо. Донбас мав бути багатством України, але радянська система перетворила його на приклад безжального ставлення до природи. Земля, яку десятиліттями розривали заради великого плану, тепер нагадує про ціну цієї індустріалізації. Чорні гори, що димлять навіть через півстоліття. Донбас був гордістю радянської індустрії. Тут із підземних глибин видобували мільйони тонн вугілля, і газети писали про подвиги шахтарів. Але за цими гаслами приховувалася інша правда. Шахти не тільки руйнували землю, а й отруювали воду, якою користувалися мільйони людей. Будь-який видобуток змінює підземні води. У нормальних умовах шахти після закриття консервують, відкачують воду, роблять систему захисту. Але в СРСР цього ніхто не робив. Відпрацьовані шахти просто залишали. Вода накопичувалася всередині й виходила назовні, несучи з собою все, що там було. Солі, важкі метали, феноли, отруйні сполуки. Для місцевих жителів це означало отруєні криниці, забруднені ріки, землю, яка поступово втрачала родючість. Вода, яка мала бути джерелом життя, ставала джерелом хвороб. Ще гірше було в тому, що шахт у Донбасі тисячі. Коли їх залишали без нагляду, отрута накопичувалася і змішувалася з ґрунтовими водами. У результаті цілі райони отримували токсичний коктейль, який неможливо було контролювати. Люди роками пили цю воду, навіть не підозрюючи, що вона небезпечна. Проблему замовчували. В офіційних звітах можна було прочитати про рекордний видобуток чи нові шахтарські селища, але не про те, що разом із цим регіон отримує воду, яку небезпечно вживати. А якщо і були дослідження, їх робили для службового користування і ніколи не публікували. Наслідки ми бачимо сьогодні. Донбас – це не лише війна і політика, це ще й величезна екологічна бомба. Багато шахт затоплені, вода піднімається і поширює отруту. Є навіть ризик, що токсичні води можуть дістатися до Сіверського Дінця і Дніпра, звідки п'ють мільйони людей. Шахти, які колись називали славою радянської промисловості, стали отруйною спадщиною. Це ще одне нагадування. СРСР умів брати з природи, але не умів і не хотів повертати.
Радянський Союз пишався своїми хімічними комбінатами. У газетах писали «Хімія на службу людині». Але насправді ця хімія працювала не для людей, а проти них. В Україні в різних регіонах будували гігантські хімкомбінати, фенольні заводи, підприємства з виробництва добрив і кислот. Їхні димарі стали символом прогресу. Проблема лише в тому, що очисні споруди були або примітивними, або їх взагалі не будували. Усе, що вилітало з труб чи стікало у відстійники, потрапляло у повітря, ґрунт і воду. У містах, де стояли такі заводи, життя перетворювалося на боротьбу з отрутою. Кам'янське. Десятиліттями працював гігантський хімкомбінат, який викидав у повітря тонни фенолу, аміаку і діоксидів. У Лисичанську працювали підприємства, які насичували атмосферу сполуками сірки. У Кривому Розі та Запоріжжі металургія змішувалася з хімією, і повітря ставало вибуховою сумішшю отрут. Люди дихали цим щодня. Діти росли в містах, де не було чистого неба. Медики бачили зростання кількості астми, хвороб серця, раку, але їхні звіти ховали у закриті папки. У відкритій пресі можна було прочитати тільки про нові трудові рекорди. Хімічні відходи зливалися у ріки. В багатьох місцях вода ставала непридатною навіть для технічних потреб. У ґрунтах накопичувалися важкі метали і отруйні речовини, які потім потрапляли у врожаї. Люди їли продукти, що вже несли на собі сліди отрути, і не знали про це. І найстрашніше – ці заводи працюють і досі. Частина з них модернізована, але багато залишилися такими ж небезпечними, як у радянські часи. І досі в цих містах фіксують підвищений рівень онкології, проблем із легенями і серцево-судинними хворобами. Радянська хімія мала бути символом розвитку, але насправді вона перетворила цілі міста на пастки для людей, де вижити означало постійно дихати отрутою. Це була хімія, яка вбивала. Карпати – це одне з найбільших природних багатств України. Гори, вкриті буковими і смерековими лісами, були не лише красою, а й захистом. Вони стримували повені, давали чисту воду і свіже повітря. Але для радянської системи Карпати були лише ресурсом, деревиною, яку треба рубати і вивозити ешелонами. У післявоєнні десятиліття Карпати стали ареною масової вирубки. Дерево йшло на будівництво, меблі, папір, на паливо для заводів. Ліси рубали варварськи, без відновлення. Якщо і садили нові насадження, то швидко рослу монокультуру, яка не могла замінити природний ліс. Місцеві жителі бачили, як гори змінювалися на очах. Там, де ще вчора були густі ліси, залишалися голі схили. Дощі змивали ґрунт і починалися зсуви. Річки виходили з берегів, бо вже не було лісу, який би стримував воду. Офіційна статистика про масштаби вирубки була засекречена. У газетах про це не писали, але всі знали, вагони з деревиною йшли з Карпат безперервно. Значна частина цього багатства їхала не в Україну, а в інші регіони СРСР. Екологи ще в радянські часи попереджали – Карпати втрачають природний баланс, але їхніх голосів ніхто не слухав. Головним залишався план, а план вимагав кубометри деревини. Сьогодні ми бачимо наслідки. Карпатські села часто потерпають від паводків, які знищують будинки й дороги. Зсуви ґрунту руйнують землі, що колись були родючими. Частина унікальної флори і фауни зникла або перебуває під загрозою. Карпати могли залишатися зеленим серцем України. Натомість вони стали жертвою радянської жадібності. Ліс, який зростав століттями, був вирубаний за кілька десятиліть, і відновити його вже неможливо у первісному вигляді.
Аральське море колись було четвертим за величиною у світі внутрішнім озером. Воно давало рибу, робочі місця, вологий клімат для цілої Центральної Азії. Але радянська влада вирішила, що море – зайва розкіш. Його воду можна було використати для іншого – для плану з вирощування бавовни, яку Москва називала «білим золотом». У 1960-х роках почали масштабне будівництво каналів, щоб відводити річки Амудар'я і Сир-Дар'я, які живили Арал. Спочатку здавалося, що це геніальна ідея. Поля вкрилися зеленими плантаціями бавовни. У звітах писали про рекорди врожайності. Але море почало міліти. Щороку рівень води падав, береги відходили на кілометри. До 1980-х років катастрофа вже була очевидною. Аральське море розділилося на кілька менших водойм. Більшість риб зникла, рибна промисловість зруйнувалася. Тисячі людей залишилися без роботи, цілі міста стали покинутими. Колись рибальські порти перетворилися на пустелі зі ржавими кораблями посеред піску. Разом з водою зник і клімат. Території, які раніше мали вологе повітря, перетворилися на сухі степи. Вітри почали розносити пісок, змішаний із сіллю і хімікатами, які накопичувалися у ґрунтах полів. Цей пил долітав навіть до України. Арал став символом радянської жадібності і байдужості. У гонитві за бавовною, яка йшла на потреби Москви, знищили цілу екосистему. І хоча Україна не була географічно поруч, ми відчували наслідки. У зміні клімату, у пилових бурях, у ще одному доказі того, що СРСР готовий пожертвувати природою будь-якої республіки заради цифр у плані. Сьогодні Арал – це мертва пустеля. Лише невеликі ділянки води збереглися завдяки міжнародним проектам, але відновити море повністю уже неможливо. Це ще одне нагадування, що радянські експерименти ніколи не рахувалися з ціною. Радянський Союз будував свою силу на зброї. І для того, щоб випробовувати цю зброю, потрібні були полігони. Часто їх розташовували далеко від Москви, у республіках, де люди не мали впливу на рішення. Україна теж стала частиною цієї системи. На її території існували військові полігони, де проводили випробовування боєприпасів, вибухівок і навіть елементів ядерних технологій. Одним із найвідоміших став полігон у Житомирській та Рівненській областях, так звана зона Томашгород-Народичі, де випробовували артилерію і авіаційні бомби. Земля там досі нашпимована металом, снарядами і отруйними речовинами. Але особливий жах – це ядерні об'єкти. Україна не була місцем випробовування ядерних бомб, як Казахстан, але тут розташовували інфраструктуру для зберігання і транспортування ракет із ядерними боєголовками. Сотні шахтних пускових установок будували в степах, вирубуючи ліси і нищачи ґрунти. Території, де розміщували бази, перетворювалися на закриті зони, отруєні паливом і відходами. Крім того, для армії будували полігони, де вибухами перевіряли нові види боєприпасів. В степах Херсонщини, на півночі Одещини та в Криму земля досі має сліди цих експериментів. Там утворилися воронки, зруйновані ґрунти, які вже ніколи не відновляться. Усе це замовчувалося. Людей із навколишніх сіл не попереджали, що вони живуть поруч із небезпечними об'єктами. У воду та повітря потрапляли токсичні сполуки, які впливали на здоров'я, але ніхто не пов'язував хвороби з секретними військовими об'єктами. Сьогодні ці полігони залишилися як мертві зони. Частина їх законсервована, частина досі використовується армією. Але екологічні наслідки нікуди не зникли. Зруйновані ґрунти, забруднена вода, небезпечні залишки у землі. СРСР показував світові свої ракети на парадах, але ціна цього параду була прихована.
спустошена природа, зруйновані землі і покоління людей, які жили поруч із великою зброєю. Це була мілітаризація не лише країни, а й самої природи. У радянській системі майже не існувало поняття «утилізація відходів». Будь-яке виробництво мало лише один принцип – головне – виконати план, а рештки можна просто відкинути. У результаті Україна отримала тисячі гектарів землі, завалених сміттям, відвалами та шлаками, які нікуди не поділися навіть через десятиліття. У промислових регіонах це видно особливо чітко. Донбас, Кривбас, Запоріжжя – всюди виростали цілі гори з відпрацьованої породи. Вдень вони здавалися просто чорними пагорбами, а вночі світилися червоними вогниками. Усередині відвали тліли, виділяючи чадний газ і сірку. Люди жили поруч із цими штучними вулканами, дихаючи димом роками. Хімічні заводи мали свої відходи – шлами і кислоти. Вони зливалися у відкриті відстійники, які ніхто не ізолював. Дощі вимивали токсини в ґрунт і ріки, а земля довкола перетворювалася на мертву. Села, що стояли поруч, утримували отруєну воду і продукти. Побутове сміття теж не утилізували. Міста мали сміттєзвалища без будь-якої системи захисту. Там горіло все від харчових відходів до пластмас і гуми. Дим стояв тижнями, осідаючи на будинки та легені людей. В газетах про це не писали. Влада звітувала про чисті соціалістичні міста. Найбільша проблема в тому, що ці відвали і смітники нікуди не зникли. Вони лишилися нам у спадок. Чорні гори Донбасу стоять і досі, багато з них продовжують тліти. Хімічні відстійники не очищені, а сміттєзвалища з радянських часів продовжують отруювати довкілля. Європа в ті ж десятиліття вкладала гроші в переробку і екологічні технології. У СРСР це вважалося зайвою розкішшю. Тут працювала логіка «відходи можна просто скласти в кутку». Але цей куток перетворився на тисячі гектарів мертвої землі. Сьогодні ми щодня бачимо цей спадок. Відвали в промислових містах, отруєні легені від хімкомбінатів, старі сміттєзвалища без рекультивації. Це те, що нагадує, у Союзі вміли виробляти, але ніколи не вміли думати про те, що робити з наслідками. Також тоді любили говорити про безкоштовну медицину, але насправді люди хворіли саме через ті досягнення, якими пишалася система. Промисловість, хімія, меліорація, атомні проекти – усе це мало прямий вплив на здоров'я українців. У промислових містах рівень онкології, хвороб дихальних шляхів і серцево-судинних недуг був у кілька разів вищим, ніж у середньому по Союзу. У Кривому Розі чи Запоріжжі діти росли з хронічними бронхітами, а дорослі часто помирали від інфарктів у 40-50 років. Усе через те, що вони щодня дихали смогом і жили поруч із заводами без фільтрів. У сільських районах проблема мала інший характер. Там люди їли продукти, вирощені на землі, отруєні пестицидами і добривами. У криницях накопичувалися нітрати, і це призводило до отруєнь і довготривалих хвороб. Навіть молоко могло містити залишки токсинів, бо худобу годували травою з оброблених полів. Офіційна статистика все це приховувала. Лікарям забороняли говорити правду. У звітах писали про зростання тривалості життя, але в реальності люди у промислових регіонах старіли швидше і хворіли важче. Ці проблеми не зникли з розпадом СРСР. Багато з нас досі живе у містах і селах, де хвороби, закладені радянським стилем господарювання, передаються з покоління в покоління. Виснажена екологія впливає на генетику, на імунітет, на все наше життя. Радянська система говорила «ми будуємо майбутнє», але майбутнє, яке вона залишила українцям, це слабше здоров'я, коротше життя і тягар хвороб, які ми успадкували разом із заводами й отруєними землями. Радянський Союз зник із карти світу у 1991 році. Але він не зник із нашого життя. Його спадок залишився в землі, у воді,
в повітрі, у нашому здоров'ї. Це спадок, від якого не можна просто відмовитися чи викреслити з пам'яті. Торф'яні пожежі на Поліссі, пилові бурі на півдні, отруєні ріки Донбасу, руїни заводів, що досі димлять – усе це не проблеми сьогодення, а продовження політики, яка діяла десятиліттями. Природу ламали через коліно, виконуючи план. Екологію не вважали наукою, а правду про катастрофи ховали під грифом «таємно». Найстрашніше те, що частину цього спадку ми успадкували назавжди. Осушене болото не стане болотом знову. Чорнозем, який виснажили за 20 років, відновлюється століттями. Радіація з Чорнобиля буде небезпечною ще сотні років. А борщівник, який завезений як кормова культура, уже ніколи не зникне з наших полів. Цей спадок невидимий у щоденному житті, але він завжди поруч. Ми дихаємо повітрям, який досі насичене викидами заводів. П'ємо воду, яка проходить через фільтр із відходів і хімії. Їмо продукти, вирощені на землі, де колись сіяли пестициди без міри. І навіть не завжди замислюємося, що це наслідки минулого, яке ми не обирали. Але знати це важливо, бо тільки розуміючи, що саме залишив нам СРСР, ми можемо будувати інше майбутнє. Майбутнє, у якому природа не ресурс, а цінність, де не повторюватимуться помилки, які вже коштували нам занадто дорого. Радянський Союз помер, але його екологічні злочини залишилися жити з нами.